Вітаю, панове! Сьогодні на огляді в мене буде сонячний інвертор від Sandy Solar. І це їхня нова модель з крутяцьким екраном Pro на 6,5 кВт номінальної потужності, і ця модель має вбудовану функцію для паралельного з'єднання. Подібні інвертори можуть працювати без акумуляторної батареї, їх можна з'єднувати паралельно для збільшення потужності. Їх можна об'єднувати до 9 штук, і можна їх об'єднувати як в трьохфазній мережі, так і в однофазній мережі. Заснована компанія в 2008 році, і це не зовсім китайська компанія, це компанія з Гонконгу. Але компанія маловідома, тому що вона зазвичай виготовляла для когось ці інвертори. Це така собі оємна компанія, і, як ви бачите, є дуже цікаві моделі у них. Але є китайська компанія Aohai, і у них є точно такий самий інвертор, тільки вказано, що максимальна вихідна потужність біля 6 кВт. Теж має паралельну функцію, такі самі характеристики, крім номінальної вихідної потужності. Тож я абсолютно не здивуюся, якщо Aohai інвертор і наш сьогоднішній інвертор зроблені на одній фабриці. Приїхав він до мене з європейського магазину Sandy Solar Shop, посилання ви знайдете в описі під відео, 299 євро, і я замовляв доставку через NP Shopping. І доставка через NP Shopping обійшлась мені в 35 євро. Але дуже схоже на те, що цей інвертор можна напряму тепер замовити в Україну з цього сайта, і обійдеться він в 16 483. І це приблизно 316 євро. Інвертори Sandy Solar та Aohai використовують одну ту саму хмару High Power. Застосунок для мобільного телефону теж називається High Power, і у High Power є ще веб-сторінка. Але якщо ви не хочете користуватись хмарним сервісом і у вас є система керування розумним будинком, то можна зробити інтеграцію цього інвертора в Home Assistant. Я зробив це за допомогою ESP Home, інтеграцію я малював за допомогою штучного інтелекту, тож деякі питання все-таки є до цієї інтеграції, тут не всі функції. Код самої інтеграції я виклав на форум, і також на форумі ви знайдете список регістрів Modbus RTU для цього інвертора. Деякі регістри не зівпадають, але більшість регістрів можна використовувати. Також нагадую, що якщо в програму додати компонент веб-сервер, то ця програма може працювати взагалі без Home Assistant. Тобто у вас буде веб-сторінка, на якій будуть її налаштування деякі і якісь показники, але статистичні дані ви збирати не зможете, тож рекомендую все-таки використовувати Home Assistant. Щодо недоліків цього інвертора, то, по-перше, Wi-Fi і Bluetooth адаптер тут встановлений всередині металевого корпусу. Метал дуже добре екранує Wi-Fi та Bluetooth, тож можуть бути деякі проблеми з зв'язком з цим інвертором. Другий недолік цього інвертора – вентилятори у нього працюють завжди, навіть якщо нема навантаження. На нижній панелі інвертора розміщена кнопка вмикання виходів інвертора. І від мережі 230 вольт цей інвертор буде заряджати акумулятори лише в тому випадку, якщо інвертор, тобто вихід 230 вольт, буде увімкнений. Є два роз'єми для паралельного підключення, якщо не помиляюсь, то комунікація між самими інверторами йде по стандарту CAN. Вхід для сонячних панелей і максимальна потужність від сонячних панелей він може брати до 9 кВт. Робочий діапазон MPPT контролера від 90 до 500 вольт, максимальна напруга теж така непогана 550 вольт, і напруга старту роботи MPPT контролера 120 вольт. Використовується один MPPT контролер, максимальний струм 27 А і максимальний струм короткого замикання на MPPT контролері 32 А. Інвертор може працювати з батареєю, може працювати без батареї, і максимальний струм з батареї 137 А. Для оновлення прошивки на цьому інверторі використовується USB-роз'єм. Є сухі контакти для того, щоб вмикати дизельний генератор. І на самому інверторі є окремий вхід для генератора. І щодо виходів змінного струму, то тут використовується два виходи. Перший працює майже при будь-яких умовах, а ось другий можна налаштовувати. Другий вихід ви можете вмикати-вимикати в залежності від стану заряду акумуляторної батареї. І також задати до 3 часових проміжків, коли цей вихід буде працювати. Максимальна номінальна потужність цього інвертора 6,5 кВт, а максимальна пікова потужність 13 кВт. Але також є можливість дещо перенавантажувати цей інвертор. Якщо ж навантажити його на 110%, то він пропрацює 30 секунд до спрацювання захисту. Якщо навантажити на 130%, то він пропрацює 10 секунд. Якщо ж навантажити на 200%, то він пропрацює до 5 секунд. А от RJ45 тут використовується для комунікації з батареєю. На ньому знайдеться як RS485 на контактах 1 та 2,
так і CAN-шина на контактах 4-5. До своєї акумуляторної батареї я підключався по CAN-шині, тож в мене був вільний 485 і я його використав для інтеграції в Home Assistant. Також на цьому роз'ємі є контакти 7 та 8, це земля та терморезистор. Тобто до цих контактів можна підключити 10 кОмний терморезистор NTC-шку, і він буде вимірювати температуру акумуляторної батареї, якщо сама акумуляторна батарея це не робить. Спочатку розберемо, заглянемо, як він зроблений всередині, а потім подивимось, як він працює. В верхньому правому куті є 4 радіатори, це низьковольтна частина. Знизу радіатор високовольтної частини і збоку MPPT-контролер. Під силовим трансформатором є додаткова ізоляція з такого товстенького текстоліту. І також додаткова ізоляція є ще під кожним радіатором. На високовольтних транзисторах та в MPPT-контролерах між ніжками транзисторів є ось такі прорізи. Тут висока напруга і це додатковий захист для того, щоб не було пробивання між ніжками транзисторів. І, наприклад, в народному інверторі від Anenji на 6,2 кВт між ніжками транзисторів таких прорізів немає. А вже у більш дорожчих моделей, наприклад, Grovat SPF 6000, там такі прорізи є. Це плата екрана і центрального мікроконтролера. На ній є конектори для комунікації по CAN по RS485. І також є додаткові роз'єми для USB-комунікацій, але вони не задіяні. Біля процесора є батарейка, і вона зазвичай використовується для годинника реального часу. Але також додатково ще є суперконденсатор, і на більшості інверторів батарейка не використовується лише суперконденсатор. На цій платі розміщена пищалка, яку можна вимикати в налаштуваннях, і розміщено контролер дисплею. Дисплей тут 800 на 480 з тачскріном. Зазвичай в якості мікроконтролерів на китайських інверторах використовують мікроконтролери власного виробництва, наприклад, від GigaDevice. А от якщо інвертор виробляє гонконгська компанія, то тут використовуються мікроконтролери від STM. І от на мікроконтролері вони точно не зекономили, тут стоїть STM32F429. Процесор дуже крутяцький, має до 2 МБ флеш-пам'яті, 225 дміпсів продуктивність, що є дуже непогано. Є Ethernet інтерфейс, є USB OTG інтерфейс, до 20 комунікаційних інтерфейсів. І також є окремий інтерфейс камери та LCD екрана. І у цього мікроконтролера є навіть вбудований графічний акселератор. А тепер перейдемо до самого інвертора. Це контакти для підключення сонячних панелей, роз'єми для підключення входів та виходів змінного струму. У якості вентиляторів використовуються 2 вентилятори 4-проводні на 80 мм, тобто вони керуються PWM-сигналом. Але от щодо алгоритму роботи цих вентиляторів, то, на жаль, вони крутять навіть без навантаження. Роз'єм для підключення батареї досить непогано рознесений. Плата для паралельної комунікації між інверторами, а це комунікаційна плата з USB-роз'ємом, з RJ45 сухими контактами та реле до сухих контактів. І на цій платі також встановлено блютузний та Wi-Fi адаптер. VT32C3S1 зроблено на ESP32C3. Тобто сам чіп використовується непоганий, і на базі цього чіпу можна навіть веб-сервер зробити для того, щоб доступатись по локальної мережі до того веб-сервера. І це абсолютно не складно додати, було б лише бажання. Міняти, випаювати його сенсу немає, бо всю інформацію з цього інвертора можна отримати через RS485. Все зібрано непогано, і, як ви бачите, немає ферритових кілець, тож якщо вам потрібні будуть ферритові кільця, то доведеться їх вішати назовні. І в якості силових проводів всередині використовується 10 АВГ, вони ж 6 мм квадратних. На цьому інверторі на вході від батареї стоять 4 досить невеликі радіатори, на кожному радіаторі по 4 транзистори, 16 транзисторів. Якщо порівнювати з Anenji, то там низьковольтна частина знаходиться праворуч. Там радіатор більший, але і транзисторів там суттєво менше. І така сама історія Grovat. Низьковольтні транзистори знаходяться з правої частини, радіатори там більші, але ж транзисторів там знову ж менше. Є підсилення струмопровідних доріжок металевими пластинами, і таке досить непогане. Довелось мені його повністю розкрутити, знизу ще є непогане підсилення струмопровідних доріжок. Як додатковий захист тут використовується запобіжник на 150 А 60 вольт. У того самого Anenji всередині ніякого запобіжника немає. Також на вході від батареї у SanDisk Solar стоїть 5 конденсаторів, кожен ємністю 4700 мікрофарад.
Тобто сумарна ємність цих конденсаторів 23 500 мікрофарад. У Анеджі тут стоїть аж два конденсатори сумарною ємністю 6600 мікрофарад. У Гроват 3 конденсатори сумарною ємністю 9900 мікрофарад. Кількість транзисторів в низьковольтній частині 16, це зроблено з таким досить непоганим запасом. І у якості транзисторів тут використовується CRST04N08N. І це транзистор дешевенький, є в наявності в Україні 29 гривень аж коштує, розрахований на струм до 109 А і напругу до 85 вольт. Конденсатори та дроселі високовольтної частини і дроселі використовуються таких немаленьких розмірів. Для вимірювання струму використовується трансформатор струму і є 5 плівочних конденсаторів. А це блок живлення самого інвертора, і інвертор вміє працювати без акумуляторної батареї. А ось запускати акумуляторну батарею цей інвертор не вміє, що є дещо дивно. І от в документації написано, що є така функція активації літій-іонної акумуляторної батареї, але по факту вона не працює. І ця функція була б корисною для тих, у кого акумуляторні батареї засинають, або ж хто любить перерозряджати свої акумуляторні батареї. Це вхід від сонячних панелей, синфазний дросель, варістори, також є конденсатори і сенсор струму, MPPT-контролер на двох транзисторах і одному діоді, і транзистори тут теж використовуються від CR Micro. Є в наявності в Україні, коштує 115 гривень, це IGBT-транзистор, розрахований на струм до 40 або ж 80 А і на напругу до 650 вольт. Нагадую, що MPPT-контролер максимальний струм бере 32 А і максимальна напруга до 550 вольт. А це транзистори високовольтної частини. Радіатор тут такий собі тоненький, було б дуже добре, якщо б тут використовувався радіатор товщиною, наприклад, як у Гроват. Прорізи між ніжками я вам вже показував, і тут використовується транзистор 75N65CTL1, і ось цим транзистором в Україні є деякі проблеми. Саме цих транзисторів в наявності в Україні я не знайшов, тож скільки вони коштують невідомо. Є лише дуже схожі за параметрами до цих транзисторів і коштують вони щось під 280 гривень. Отже, транзистор IGBT розрахований на напруги до 650 вольт і струм до 75 А. В дешевшому інверторі від Energy використовуються транзистори на 60 А і з максимальною напругою на 600 вольт. В дорожчому інверторі від Grovat SPF 6000 використовуються теж транзистори на 60 А, але вже з напругою на 650 вольт. Тобто транзистори, які використовуються в Sun D-Solar, мають суттєво більший запас міцності, ніж транзистори, які використовуються навіть в Grovat. У цього інвертора є захист від перенавантаження, тут використовується ось такий автомат на 40 А. Плата входу генератора, на ній є свій сенсор струму і також розміщені дві релешки, реле розраховані на 43 А. А під цією платою знаходяться виходи змінного струму. Тут 4 релешки використовуються. Є X-конденсатори і варістори, тобто виходи непогано захищено, і також є свій сенсор струму. І теж використовується реле на 43 А, тобто теж з таким непоганим запасом. Одна з цих реле не задіяно, і на платі ще є контакти другого входу, який теж не задіяно. А це вхід змінного струму, і тут є теж і X-конденсатори, і трішки варісторів. Це плата нарізач синуса, і на цій платі в якості мікроконтролера використовується мікроконтролер від Texas Instruments. Знову ж, зазвичай на китайських інверторах тут ви знайдете який-небудь гігадевайс, а ось на гонконгських ви знайдете компоненти американські, а власне від Texas Instruments. Загальний висновок про конструкцію інвертора зібраний непогано і зібраний з таким непоганим запасом міцності. А ось тепер переходимо до випробувань цього пристрою і подивимось взагалі, на що він здатен. У цього інвертора є така функція, як віддалене вимкнення. Вимикати можна з застосунку або ж з інтеграції Home Assistant. Інвертор переходить в такий собі режим очікування і споживає він при цьому щось біля 6 Вт. В режимі живлення від акумуляторної батареї цей сонячний інвертор споживає щось біля 1 А, тобто біля 53 Вт. І порівняно з іншими інверторами це досить хороший результат. У цього інвертора є ще одна особливість – це ізольований інвертор. Як тільки вхідна мережа пропадає, він переходить в ізольований режим. І на його виходах, і на фазі, і на нулі ви будете бачити напівфази. І якщо у вас, наприклад, фазозалежний котел, то при відключеннях електроенергії фазозалежний котел без додаткових танців працювати не буде.
І зазвичай така функція повної ізоляції використовується в on-grid інверторах, тобто в тих інверторах, які вміють віддавати електроенергію в мережу. Щодо шумливості цього інвертора, то при роботі від акумулятора і без навантаження він все-таки інколи вимикає вентилятори. І вимикає він вентилятори приблизно на 2-3 хвилини, потім знову їх вмикає. І в цей час інвертор видає шум щось біля 50 дБ. І такий шум інвертор видає при навантаженні до 1 кВт. Вдень ви такий шум просто не помітите, а ось вночі він може заважати. Для того, щоб його випробувати під максимальним навантаженням, мені довелось вимкнути комунікацію з батареєю і з'єднати дві акумуляторні батареї паралельно. З батареї інвертор бере потужність біля 5 кВт, а в виході інвертора 4,5 кВт. І при такому навантаженні інвертор видає шум під 70 дБ. 70 дБ – це шум досить такої гучної розмови. Далі потроху збільшує навантаження. Зараз з акумулятора береться 133 А майже 7 кВт. І через 30 секунд такого навантаження інвертор відключив навантаження, тобто спрацював захист по перенавантаженню. Повторив це випробування і при струмі в 134 А спрацював захист. Але якщо з акумуляторної батареї брати потужність 6,2 кВт, це на виході приблизно 5,8-5,9 кВт, то тут перенавантаження не буде і інвертор при такій потужності може працювати досить довго. І на графіках в Home Assistant видно, що якщо потужність перевалила за 6,2 кВт, то пропрацював інвертор 30 секунд, а потім спрацював захист. І так само було, якщо потужність перевалила за 6,1 кВт, це вихідна потужність. А далі довготривало інвертор віддавав потужність біля 5,5 кВт. І на виході інвертора, незалежно від того, яке було навантаження, стабільно 230 вольт. Ще один тест на перенавантаження, і до інвертора зараз підключені споживачі, у яких лише активне споживання, тобто бойлер, чайник, електрична плитка. І, на жаль, при такому споживанні інвертор пропрацював 30 секунд, а потім знову спрацював захист. Зверніть увагу на струм, який вимірює інвертор – 136 А, а в цей час кулонометр вимірює 140 А. І при цьому інвертор з акумуляторної батареї бере потужність 7,2 кВт. В документації вказано, що максимальна вихідна потужність цього інвертора 6,5 кВт. Але також вказано, що максимальна потужність розряджання-заряджання акумуляторної батареї теж 6,5 кВт. Тож можу зробити висновок, що це не зовсім інвертор на 6,5 кВт, це інвертор 6 кВт. І навіть в прошивці інвертора вказано, що максимальна потужність інвертора дорівнює 6 кВт. І якщо до виходу інвертора підключити споживачів на 6 кВт споживання, то інвертор довготривало може працювати з таким навантаженням. Щодо заряджання акумуляторної батареї, то максимальний струм заряджання від мережі 100 А. Виставив 100 А і на акумулятор іде 97-98 А. Інтеграція в Home Assistant також дає можливість подивитись, як нагрівається всередині цей інвертор. Отже, при максимальному довготривалому навантаженні біля 6 кВт сам інвертор, тобто радіатор з високовольтними транзисторами, нагрівся до 65 градусів. А при довготривалому заряджанні струмом в 100 А цей самий інвертор, тобто радіатор високовольтної частини, розігрівся до 70 градусів. Силовий трансформатор, він же RLC, в обох випадках нагрівається до температури в 50 градусів. А за допомогою зовнішньої термопари я вимірював температуру повітря, яке видувається з інвертора. І при заряджанні акумулятора температура повітря на виході була щось під 40 градусів. Не дивуйтесь температурі в 70 градусів на радіаторі інвертора, тут встановлені транзистори, які можуть витримувати температуру на кристалі від мінус 40 до плюс 175 градусів. І заряджав я акумуляторну батарею щось біля години, інвертор не перегрівається при цьому, тобто система охолодження цього інвертора справляється з такими задачами. А тепер кілька слів про сам застосунок. Застосунок називається High Power, і на Android його без проблем можна завантажити з Google Play. Інтерфейс користувача виглядає симпатично, є деяка статистика. Всю ту інформацію, яку ви можете подивитись на екрані інвертора, ви можете переглянути із застосунку. Є основні налаштування, тут можна якраз віддалено вимкнути інвертор. Є налаштування щодо використання сторонніх систем, але, на жаль, як вони працюють, невідомо. Я намагався задавати свій MQTT-сервер, не допомогло, і MQTT-сервер не бачить цього інвертора. Ще є ось таке налаштування EMS Setting.
Тут можна задати кілька часових періодів, коли це налаштування буде працювати, і в залежності від часу можна вмикати той чи інший режим живлення і той чи інший режим заряджання акумуляторної батареї. А для того, щоб скористатись розширеними налаштуваннями, потрібно ввести пароль. В самому застосунку є асистент штучним інтелектом, якому можна задавати різні запитання. Наприклад, запитати, який пароль потрібен для розширених налаштувань. І асистент мені видав два пароля. Перший пароль для того, щоб скинути до заводських налаштувань цей інвертор. Другий пароль якраз для того, щоб скористатись розширеними налаштуваннями. Пароль змінюється кожен день і складається з 2 літер та дати. І далі ви отримуєте доступ до розширених налаштувань. Ці самі налаштування ви можете зробити з екрану інвертора. В застосунку можна переглянути базову інформацію про інвертор і деяку інформацію про акумуляторну батарею. Коли будете реєструватись в застосунку, обов'язково обирайте сервер європейський і в подальшому використовуйте європейський сервер. В налаштуваннях даталогера по замовчуванню час оновлення інформації 5 хвилин, і цей час можна змінювати. Веб-сторінка HiPower працює швидко, виглядає симпатично, є статистика, можна переглянути статистику, є налаштування, в тому числі розширені налаштування. Але на сторінці в розширених налаштуваннях є можливість щитувати регістри Hold та Input. Можна щитувати одразу кілька регістрів, і це чудовий інструмент для того, щоб зробити інтеграцію в Home Assistant і дописати якісь сенсори, яких не вистачає в моїй інтеграції. Залишилось показати екранчик і розповісти про нього. Зараз я інвертор заряджаю від генератора. І у якості генератора у мене звичайнісінька мережа 230 вольт. Тут на екрані можна переглянути всю ту саму інформацію, яку ви можете подивитись в застосунку. Версії прошивок, напруга на вході чи на виході, стан акумуляторної батареї, помилки. Якщо натиснути на коліщатку зверху, то ви потрапляєте в налаштування. В налаштуваннях робочого режиму буде пріоритет живлення і пріоритет заряджання. Є також таке налаштування, як Grid Feeding, тобто віддача електроенергії назад в мережу. Не рекомендую цим користуватись, тому що все-таки це off-grid інвертор. В основних налаштуваннях інвертор можна перевести в режим очікування. Є можливість увімкнути режим енергозбереження, якщо споживання буде менше 50 Вт протягом деякого часу, то вихід інвертора вимкнеться. Дозволити перезавантаження при перегріві і перенавантаженні. Можна вимкнути пищалку, увімкнути Bluetooth і вибрати мову. Мови тут дві – англійська і турецька. В налаштуваннях батареї будуть аж 3 екрана, і тут можна вибрати тип батареї – кислотно-свинцева, літієва з комунікацією і літієва без комунікації. І також можна вказати максимальний струм заряджання акумуляторної батареї і максимальний струм заряджання від мережі. В залежності від того, який ви оберете тип акумуляторної батареї, на другому екрані ви можете побачити різну інформацію. Якщо ви обрали літієву акумуляторну батарею з комунікацією, то ви побачите саме такий екран. Можна обрати режим комунікації CAN RS485 або ж заборонити комунікацію. Щодо протоколів, то тут протокол лише один – Pylon. І це, мабуть, самий популярний протокол. А на третьому екрані можна змінити верхню межу заряджання акумуляторної батареї. В налаштуваннях мережі можна обрати режим UPS або ж APL Home Appliance. Діапазон вхідних напруг в режимі UPS від 170 до 265 вольт, а в режимі APL буде діапазон вхідної напруги більший від 90 до 280 вольт, але при зменшенні вхідної напруги буде також зменшення вихідної потужності. А в наступному налаштуванні є налаштування генератора та другого виходу. Щодо генератора, то тут можна увімкнути автоматичне вмикання генератора, якщо, наприклад, пропаде мережа і буде малий заряд акумулятора. Тоді інвертор за допомогою сухих контактів вмикає генератор, і генератор починає заряджати акумуляторну батарею через інвертор. Smart Load Enabled – це саме вмикання другого виходу. Тут можна вказати стан акумуляторної батареї, коли другий вихід буде вимикатись. І також можна додати до 3 часових періодів, коли другий вихід буде увімкнений. А от розширені налаштування – це налаштування паралельної роботи інверторів. І в цьому розділі знайдеться також скидання до заводських налаштувань. Ну що ж, буду завершувати відео і робити деякі висновки. Екранчик у цього девайса однозначно крутяцький, але ж ви постійно дивитись в цей екранчик не будете. Апаратно він зроблений непогано і компоненти вони використовують хороші. На мою думку, недоліком є те, що при відключенні електроенергії цей пристрій переходить в ізольований режим.
І це було б нормально, якщо пристрій був on-grid інвертором, а не off-grid інвертором. Але також на налаштуваннях є функція Green Feeding, тобто можна віддавати електроенергію назад в мережу. І ось я не здивуюся, що вони їх зробили як on-grid, але поки немає сертифікатів або ж не отримали на нього сертифікати, то вони продають його лише як off-grid. Якщо вони отримують європейські сертифікати і переведуть його в on-grid, це в принципі буде непогано, але сподіватись на це не варто. Паралельна комунікація в 6 кіловатнику це така собі не дуже важлива функція. Те, що можна його заряджати від генератора, це плюс, але ж знову не кожен генератор підійде. А те, що тут є другий вихід, який можна налаштовувати по часовому проміжку, це однозначний плюс. До нього, наприклад, можна підключити бойлер і гріти бойлер в день, коли сонце є. І однозначним плюсом є досить потужний MPPT-контролер, де ще й з широким діапазоном напруги від 90 до 500 вольт. Тож цей девайс можна використовувати і навіть з потужними сонячними панелями. І ось на цьому точно все.